Декілька місяців тому в селі Кваси відреставрували під'їзд в урочище Васкул. Проте без ремонту залишилась місцева переправа. Єдиний транспортний міст у верхній частині села, який сполучає ліву і праву частину населеного пункту, знаходиться в аварійному стані. Місцеві жителі побоюються, що весною при піднятті рівня води у місцевій річці населений пункт може залишитися без мосту. Якщо зважати на те, що міст сполучає село з найпопулярнішим серед туристів урочищем, яке славиться своїми мінеральними водами, то неважко здогадатися, що використовують його часто. Це окрім того, що на лівому березі села знаходиться чимало дворогосподарств, і місцеві жителі постійно користуються переправою, щоб потрапити до своїх домівок. Дивіться, що у нас робить з мостом, подивіться, що. Міст 70-х років десь. Так, приблизно 70-х років. Дивіться, які діри, не можна пройти, діти не можуть пройти, худоба вам там не може пройти. Перейти міст і справді інколи стає справжнім випробуванням. У нас були випадки, туристи були, і жінка зламала ногу на цьому мості. Ми організовували тури в гори на гуцульських конях. Також кінь там упав, був ми його ледве там звідти витягнули. Ну і постійно якісь травми на цьому мості є, легонькі. Ціна безпеки – 1 800 000 гривень. Саме стільки коштів треба, щоб відремонтувати переправу. Є проблема з цими коштами. Ми зараз його виставили на сайт Фонду регіонального розвитку, він стоїть вже 2 роки там на тому сайті. Ну поки що немає можливості і немає коштів для його ремонту, капітального ремонту. Міст капітально не ремонтували з часу його зведення з 70-х років минулого століття. Місцеві кажуть, що переправа тримається на чесному слові. Якщо ви пішли з тої сторони річки, знизу показали, який міст знаходиться, в якому стані, і які під ці опорні стінки підмиті, то він вже, думаю, пару років і може провалитися. Мені приходиться дуже часто ходити через цей мост. Здесь сделали прекрасную дорогу до моста, после моста, а мост находится в аварийном состоянии. Здесь такие ямы, дыры, здесь уже не то, что люди могут провалиться, но уже и скоро машины будут. Варто сподіватися, що прохання жителів Квасів будуть почуті і невдовзі у селі відремонтують багатостраждальний міст.